Вперше назва гривня у значенні грошової одиниці виникла ще за часів Київської Русі. Тоді її виготовляли лише із золота найвищої проби. А як паперові гроші, гривня була в обігу за часів Української Народної Республіки. Та після довгої перерви вона знову з'явилася в гаманцях українців у 1996 році. Тодішня грошова реформа стала найшвидшою за часів незалежності. За два тижні старі карбованці поміняли на нові гривні. За свою історію гривня переживала і злети, і падіння, а на початку цього року сягнула свого історичного мінімуму. Та це ще не межа, кажуть спеціалісти. Інфляція з'їдає все з осені, зимою ми ще відчуємо це більше і більше. Я не можу сказати, що це на користь суспільству і нам. Нам потрібні розумні економічні рішення. Нам треба не проїдання грошей, які ми отримуємо завдяки кредитам. Тоді, коли будуть валютні надходження, буде підкріплюватися резервами наша одиниця, тоді ми можемо побачити, що буде якась стабілізація. На жаль, такі у мене сумні прогнози. Такої думки і ті, з ким нам вдалося поспілкуватися на вулиці. Кажуть, нині майже не залишилося товарів, які б можна було купити за одну гривню. Можна купити 3 коробки сірників. Льодяника можна купити на одну гривню. Хочеться нашій гривні побажати, щоб вона була стабільною, щоб вона не стрибала. 4 жуйчики, 2 конфети. Одну тарілку, одну вилку, 4 стаканчики по 25 копійок. Виробництво занепадає, все занепадає. Як деякі кажуть, все пропало. Але це явище тимчасове, це потрібно просто пережити. З точки зору історика, під час війни мене гривня цікавить менше всього. І що за ти, а що за неї купити, взагалі не цікавить. Щоб було що їсти, для того, щоб сили були. І це саме головне. Та попри усі негаразди, українську гривню вже двічі визнавали найкрасивішою та найзахищенішою валютою у світі. Втім, чи колись назвуть її стабільною – питання відкрите.